На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Доброго вечора. Сьогодні у новинах ви побачите. Грант шведського агентства з міжнародного розвитку виграв Коломийський водоканал. В Коломийському суді оголошено вирок чоловікові, якого підозрювали у розбещуванні неповнолітньої дівчинки. В Україні, зокрема і на Коломийщині, діє проект з регулювання цін на лікарські засоби для осіб із гіпертонічною хворобою. Студенти всього світу 17 листопада святкують професійне свято. Бандуристка з Коломиї перемогла на міжнародному конкурсі. Грант шведського агентства з міжнародного розвитку виграв Коломийський водоканал. Наше комунальне підприємство у п'ятірці тих, які обрані для зміцнення інституційного потенціалу. Таку роботу проводитиме бельгійська фірма. Її експерти, власне, відвідали наше місто. Поспілкувалися з Коломийським міським головою Ігорем Слюзарем та працівниками водоканалу. До Коломиї приїхали 10 експертів із різних країн світу, зокрема Англії, Франції, Бельгії, Фінляндії та Швеції. Гості відвідали Коломийський водоканал, ознайомилися із його роботою. На результати приїзду сподівається керівник комунального підприємства Ігор Калиняк. Якщо буде підписана асоціація, але навіть і без того, що ми маємо можливість отримати міжнародні гранти. Тобто вже не позика, а це вже будуть якісь гранти з донорів міжнародних, навіть вони десь вже кажуть, що знають, які вони повинні би бути, хто повинен бути. І крім того, наших фахівців на протязі 3 років будуть навчати за кордоном. Проект фінансує Шведська міжнародна агенція з розвитку і Світовий банк. Його мета – допомагати українським водоканалам, зокрема Коломийському, створювати плани подальшої діяльності, бізнес-плани, навчати працівників, розповідає керівник проекту Пітер Нестерук. Ми будемо робити плани тренування, ми працюємо з національною організацією у Києві, і ми хочемо допомогти водоканал Коломия, щоб вони роботали хорошо. Основне, кажуть експерти, це вивести Коломийський водоканал на ще більш високий рівень діяльності, щоб він постійно удосконалював свою роботу, покращував якість надання послуг і навіть навчився працювати із потенційними інвесторами. Головне – це досягнення фінансової стабільності водоканалу. Щоб дійсно підприємство було готове співпрацювати з міжнародними донорами, було фінансово стабільне. Я думаю, що тоді все буде добре у цього підприємства. Так що ми будемо розглядати систему фінансового менеджменту підприємства, робити певні рекомендації. Ну, головне, як вже сказали мої колеги, це такий загальний корпоративний план розвитку самого підприємства. Я сподіваюся, що через цей проект ми зможемо разом з нашими колегами з Коломийського водоканалу знайти покращену систему управління самого підприємства, а також поліпшити зв'язки водоканалу з мерією, з іншими організаціями муніципальними, і щоб які-небудь не були зміни у перспективі, щоб водоканал був, підприємство було готове до цих змін і мало таку інституційну спроможність, щоб відповідати на запити. Я буду дивитися оборудовання, як воно працює, як треба його улучшувати, як треба теж диспетчеризацію робити, щоб водоканал не знає постійно, куди йде вода, якщо потрібно, і як треба очищити цю воду, щоб його екологии. А во Франции вот они работают по-другому, потому что это вот почти все приватизировано. И есть 3 очень большие фирмы, которые вот себя разделили вот этот рынок, и они работают вместе. Коломийський водоканал іноземці відвідали вперше, але, кажуть, стануть нашими постійними гостями. І навіть обіцяють звітувати про виконану роботу, а також спільно із комунальним підприємством розробити бізнес-план подальшої співпраці. В понеділок, 18 листопада, у міському палаці культури «Народний дім» відбудуться громадські слухання з питання «Звіт міського голови про діяльність виконавчих органів Коломийської міської ради у 2013 році». Початок громадських слухань о 15-й годині. Запрошуються депутати всіх рівнів, члени виконавчого комітету Коломийської міської ради, начальники відділів і управлінь міської ради, засоби масової інформації і коломияни. В
Коломийському суді оголошено вирок чоловікові, якого підозрювали у розбещуванні неповнолітньої дитини. Нагадаємо, надзвичайний випадок стався у місті в липні цього року. 31-річний мешканець району, хрещений батько 7-річної дівчинки, приходив до своєї похресниці та вчиняв розпусні дії. Все це випадково побачили сусіди, які забили на сполох. Як з'ясували правоохоронці, таке розпусне спілкування з дитиною тривало кілька місяців, але дівчинка батькам нічого не розповідала. Далі пряма мова із зали суду. Враховуючи те, що обвинувачений в повному обсязі визнав свою вину у вчиненні інкримінованого кримінального правопорушення, та беручи до уваги, що інші учасники судового розгляду також не оспорюють фактичні обставини справи, правильно розуміє зміст цих обставин, в зв'язку з чим у суду відсутні сумніви щодо добровільності та істини всіх позицій, розв'язавши положення статті 349 Кримінального процесуального кодексу України, суд визнає недоцільним дослідження доказів стосовно тих фактичних обставин справи, які ніким не оспорюються. Таким чином, у судовому засіданні знайшла підтвердження вина обвинуваченого у вчиненні розпусних дій, розбещення щодо малолітньої особи, тобто вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 156 Кримінального кодексу України. Обставини, які обв'яжуть покарання, суд не вбачає. До обставин, що пом'якшують покарання обвинуваченому, суд відносить перше притягнення до кримінальної відповідальності, щирі каяття, сприяння органів слідства у розкритті злочину, позитивну характеристику, наявність на утриманні матері пенсійного віку, а тому вважає за можливе обрати йому мінімальне покарання, визначене санкцією статті, за якою він обвинувачується. Речовими доказами розпорядиться за належністю. На підставі наведеного та керуючи статтями 373, 374, 392, 393 та 394 Кримінального процесуального кодексу України суд засудив Сисоєва Віталія Олеговича визнати винним за частиною 2 статті 156 Кримінального кодексу України та призначити покарання 5 років позбавлення волі. В Україні, зокрема і на Коломийщині, діє проект з регулювання цін на лікарські засоби для осіб із гіпертонічною хворобою. Програма спрямована на те, щоб фінансово полегшити придбання ліків людям з гіпертензією. Щоправда, є деякі сільські амбулаторії, які працюють над проектом неналежно, розповідає головний лікар, тому саме цих керівників Ірина Садов'як зібрала на робочу нараду. Коломийщина дещо відстає у даному проєкті. Причина – відсутність належної співпраці між медициною та аптеками, вважає головний коломийський медик Ірина Садов'як. Саме тому вона зібрала частину своїх підлеглих на робочу нараду. Запросила керівників 5 сільських амбулаторій, де програма реалізується погано. Будемо наголошувати і якось допомагати їм впровадити цей проєкт. Адже ця відповідальність дуже серйозна, бо це доступність, сам вони мають працювати для людей. І це потрібно для людей. І те, що вони так не справляються з цим, це неправильно. І ми хочемо це змінити, щоб все ж таки кожна людина розуміла про цей проєкт, могла його реалізувати для себе, піти і скористатись, але треба прийти обов'язково до лікаря. У нас були різні етапи. Тобто, коли сам проект починався, ми виписували дуже велику кількість рецептів, але їх абсолютно вони не були отовареними. Перший етап, звичайно, був важкий, тому що там були ті препарати, не було тих препаратів, до яких привикли люди. В аптечній мережі не всі ще були готові. Тобто, і це вже на протязі більше півтора року ми працюємо і бачимо результат однозначно, тому що до нас дослухались. Міністерство охорони здоров'я змінило, деякі внесло пропозиції до постанови Кабінету міністрів. І на сьогоднішній день у нас є і комбіновані препарати. І вже люди зрозуміли, що це їм необхідно. Звичайно, якщо колись вони собі не могли дозволити за 100 гривень купити упаковочку того чи іншого препарату, то за 7 гривень його купити зараз, звичайно, реально. У центральній лікарні створили спеціальний штаб, який займається питаннями стосовно реалізації проєкту. Тому зустрічі та збори з цього питання проводять регулярно. Держава дала таку дуже хорошу можливість, я ще раз хочу нагадати нашим пацієнтам, скористатись цим. Мова йде про те, що ви вже всі знаєте, що людям, які хворіють на дане захворювання, за рецептом лікаря, тільки за рецептом лікаря, вони можуть отоварити цей рецепт в будь-якій аптеці міста Коломиї, і вони платять дуже низьку ціну. Я для порівняння. Є препарати, де пацієнт вносить тільки 7 гривень, а, наприклад, 90 гривень відшкодування на себе бере держава. Тобто це дуже велика допомога, і для того, щоб дійсно пацієнт мав можливість, доступність була до даних препаратів, до даної категорії препаратів. Серед серцево-судинних недуг гіпертонічна хвороба найбільш поширена, кажуть лікарі. Статистика називає цифру 55% дорослого населення має гіпертонію. Особливість її в тому, що останніми роками вражає молодих людей.
Кожен з вас знає ускладнення гіпертонічної хвороби. Це інфаркти міокарда, це інсульти. Тобто це вже важкі ускладнення. А краще завжди попередити ускладнення, чим потім його лікувати. Коломийські лікарі закликають людей стежити за своїм здоров'ям. Перш за все контролювати артеріальний тиск, оскільки він призводить до інсультів та інфарктів. Медики наводять приклад. За рік у Коломийській лікарні перебували 100 хворих з інфарктом. З них 80 осіб мали гіпертонічну хворобу. Я всіх знову ж таки запрошую звернутися до своїх дільничих терапевтів, до своїх сімейних лікарів, до кардіологів. При обстеженні вони вас обстежать, оглянуть. Якщо ви є на диспансерній групі, звичайно, все рівно вам треба прийти до свого лікаря. Він вам випише рецепт і це дасть вам можливість постійно, бо все ж таки тих, у кого є гіпертонічна хвороба, це не одноденне лікування. Це лікування має бути постійно, це вже має бути стиль їхнього життя. Я хочу, щоб це всі усвідомили і дійсно люди цим скористалися. Нагадаємо, у рамках соціальних ініціатив президента в Україні діє проект з регулювання цін на лікарські засоби для осіб з гіпертонічною хворобою. Програма спрямована на те, щоб фінансово полегшити придбання ліків людям з гіпертензією. 16 листопада – День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Голова Івано-Франківської облдержадміністрації Василь Чуднов та голова обласної ради Василь Скрипничук привітали медійників Прикарпаття з професійним святом. Цитую. «Я завжди заздрив працівникам засобів масової інформації, оскільки саме ви впливаєте на світогляд людей і формуєте основну думку суспільства», – підкреслив очільник області Василь Чуднов. А Василь Скрипничук зазначив, що насамперед це свято тих, хто залишається за кадром та творить медійний простір, побажавши творчих успіхів та нових звершень. Вітали представників цієї сфери також голова обласної організації Національної спілки журналістів України Вікторія Плахта та представник Національної ради з питань телебачення, радіомовлення і зв'язку Ігор Маслов. Кращих співробітників інформаційної сфери вшанували нагородами. Відзнаку отримали і представники телеканалу НТК. Професійне свято також відзначають працівники кабельного телебачення НТК. Нагадаю, НТК-провайдер забезпечує мешканців Коломиї якісним високошвидкісним інтернетом. Вітаю усіх працівників радіо, телебачення і зв'язку, бо 16-го числа День працівників радіо, телебачення і зв'язку України. Ми вдячні за те, що ви забезпечуєте новини, за те, що які би вони не були, ви доносите їх вчасно, об'єктивно, незаангажовано. Ви забезпечуєте інформування людей. Ми розуміємо, що у часі, коли 21 століття вже набирає обертів, наступає ера інформації, уже індустріальний уклад і спосіб життя, і спосіб існування людства відходить. Тепер на перші плани, на перші пріоритети виходить володіння і управління інформацією. Ми вдячні, що ви цю інформацію доносите, попри те, що у кожній родині в Україні є ті чи інші проблеми, труднощі, але ми вітаємо вас, ми дякуємо, що ця інформація завжди вчасна, завжди є. Нам приємно, що ви бережете українську традицію, ви висвітлюєте питання збереження культурної, етнічної чистоти, яка збережена ще на Прикарпатті. Ми вдячні, що ви культивуєте українське, що ви пропагуєте українське. І найбільше ми хотіли би, аби попри те, що вашу працю майже ніхто не може взяти руками, ну хіба що окрім операторів, які мусять взяти диски або інші носії інформації, щоб завжди ваша праця також була пошанована, вдячно сприйнята, щоб завжди чекали на ваші новини, щоб ви завжди приносили до наших домівок і до своїх тільки добрі новини. Хай завжди буде здоров'я, спокій, благополуччя, добробут, достаток у ваших родинах, у ваших компаніях, де ви працюєте. І найважливіше, що хотілося б, аби після 27-28 листопада ці новини бачили, хотіли чути, цінували у цілій Європі, і аби Україна не була новиною і новою для Європи, аби Україна була повернута до європейської сім'ї народів, і там нас сприймали, і там інформацію від нас чекали з нетерпінням, з вдячністю і з приязнью. В Коломиї завершився фестиваль «Студентська осінь Писанкова». Молодіжне мистецьке дійство відбувалося у два етапи.
Перший відбірковий та другий гала-концерт. Все відбувалося в міському палаці культури. Студенти із 7 вищих навчальних закладів представляли свої таланти у багатьох номінаціях. Це вокальний, ансамблевий спів, хореографія, інструментальне виконання, декламація, драматургія та образотворче мистецтво. На завершення фестивалю кращих відзначили грамотами та приємними подарунками. Організатори обіцяють, що на майбутнє будуть залучати молоді таланти до участі у різних святкуваннях і концертах. Всі задоволені, як пройшли ці змагання, відбірковий тур, тому що представлені були абсолютно всі вищі навчальні заклади в різних номінаціях. Треба сказати, що і рівень виконання зростає, і різноманітність жанрів теж зростає. Цього року є в нас гран-прі. Гран-прі отримав студент Рустам Панкевич, студент Коломийського коледжу Інституту управління природними ресурсами Вищого навчального закладу Університет економіки та права КРОК. Надзвичайно талановитий студент, і якщо б він в майбутньому захотів займатися вокалом, я думаю, що майбутнє в нього забезпечене. Найважливіше, що я хочу відзначити, бо цей фестиваль не відбувався би, якщо б не наші підприємці, наші спонсори, які надзвичайно щиро відгукнулися допомогти цим юним людям, які починають своє життя, не зневіритися, а вірити, що можна в чесній боротьбі перемагати і здобувати найвищі вершини. Студенти всього світу 17 листопада святкують професійне свято. В Україні його стали відзначати з 99-го року, коли вийшов відповідний указ президента. Свято всіх спудеїв чи не найбільш веселе, адже вважається, що саме ця категорія людей – безтурботні, радісні та оптимістичні. Як святкують коломийські студенти, дізнавалася Віталія Васильчук. Поважний вигляд, костюм та вміння триматися на публіці. Новий директор політехнічного коледжу намагається відповідати високому титулу. Ігор Стражник каже, керувати вчительським колективом та студентами не так просто, як здається на перший погляд. І уже видав перший наказ. Замість адміністрації коледжу, заступників директора, ми поставили членів студентської ради, а замість викладачів, викладачі собі самі вибирали, хто замість них буде проводити пари. Чинний директор Василь Білейчук ділиться. Молодь у коледжі молода та креативна. Віддати повноваження навіть один день не страшно. Я дуже багато, будучи директором, поставив на відповідальні посади за відділенням молодих людей, тому що це є наша перспектива. Студенти політехнічного коледжу вирішили провести професійне свято нетрадиційно. На день вони стали викладачами та заучами. Як результат – багато вражень та цікавий досвід. Дуже класно. Ну, скільки я говорив з студентською радою, всім дуже сильно сподобалось сьогоднішній день. Оксана Свичук на святі не просто ведуча, але й музикант та учасник команди КВН. Проте найголовніше – виконує повноваження зауча коледжу. Я зрозуміла багато чого, що це дійсно серйозна праця, що це раніше, будучи студенткою і не вникавши у ніби в цю роботу, я несерйозно сприймала це. А ще цього дня вітали студентів, що взяли активну участь у житті коледжу. Це і спортсмени, і артисти, і учасники інтелектуальних турнірів. Всім-всім міцного здоров'я, творчої енергії, ентузіазму, великої наснаги до праці, творчих звершень. Самі ж винуватці планують святкувати по-різному, але всі запевняють, традиційна думка про те, що студенти вживають багато спиртного, насправді є хибною. Адже можна цікаво провести час з друзями і без алкоголю. Напевно, що з друзями будемо святкувати. Ми заказали кафе і сподіваюся, що всі зберуться. Ми не бідні, у нас є стипендія. Ми чомусь на державній формі. Правда, нам її ще не дали. Але ми все одно йдемо відмічати, тому що ми останній рік і хочемо, щоб наші студенти завжди були разом. Тобто ми зустрічалися. Це дуже цікаве свято і воно потрібно для молоді. Ми в дружній компанії зберемося, напевно, кафе. Значить, так традиційно. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК. Бандуристка з Коломиї перемогла на міжнародному конкурсі. Олександра Гальчук привезла перше місце із Луцька. Там відбувався міжнародний конкурс юних бандуристів «Волинський кобзарик». З маленькою музиканткою спілкувалися наші журналісти. Люблю танці, спів пластини, а
Олександрі Гальчук 9 років. Зараз вона навчається у 2 класі Коломийської дитячої музичної школи номер 1. До міжнародного конкурсу маленька бандуристка готувалася довго і наполегливо. Результат не забарився. У Луцьку дівчина отримала 1 місце. Мені добре виступалося і я познайомилася з новими друзями там. І мені сподобалось, як мене вітали і аплодували. Мені дуже подобається грати на бандурі. Я граю кожного дня вдома, співаю, розпівуюсь, щось придумую. Я задоволена, я дуже рада, що я виграла 1 місце. Міжнародний конкурс юних бандуристів «Волинський Кобзарик» відбувся 10-й ювілейний рік поспіль. Музичне свято тривало 3 дні. Разом з Олександрою їхала її вчителька Оксана Рудик та мама Надія. За цим стоїть дуже велика праця. Праця дитини, праця викладача і праця батьків. Бо без батьків ми, напевно, би нічого не могли досягнути. Особливо мама їздить постійно зі мною. Це в нас вже 2-й конкурс. Хоч ми ще маленькі, але ми влітку, ми були в Одесі на всеукраїнському конкурсі «Чарівна бандура», також ми там зайняли 1-ю премію. Ну, я не знаю, нас переповнюють почуття, тому що за цим стоїть наша Коломия, наша Коломийська музична школа. Це для мене дуже велика радість. Я дуже рада за працю, яку створила наша вчителька. Працювала з моєю донечкою. Дуже рада, що вона у мене така талановита дитина. Радіє здобуткам юної коломиянки і директор музичної школи номер 1 Богдан Іванчук. Пишаюся цю маленькою бандуристкою, що ось почала лише недавно прийшла до школи і вже такий рівень. Так що цілеспрямована у нас робота. Дуже так всі викладачі один на одного вболівають, переживають, допомагають, підказують. І тому у нас такі досягнення. Перемога на міжнародному конкурсі юних бандуристів – це велике досягнення для маленької бандуристки Олександри Гальчук. Та цього всього могло б і не бути, якби не підтримка та матеріальна допомога від меценатів. Київський оркестр «Крещендо» – це новий сучасний музичний проект скрипаля, диригента і композитора Святослава Кондратєва. Новий формат звучання – незвичайне барвисте поєднання симфонічних, етно- та електронних інструментів. Ексклюзивний репертуар – енергетична суміш харизми і таланту, помножена на досвід і професіоналізм. Ось що робить оркестр «Крещендо» унікальним і виділяє його серед інших сучасних музичних проєктів. 17 листопада, 16 година, Палац культури, Народний дім. І на цьому у нас все. Дякуємо вам за увагу і нагадую, що новини телеканалу НТК маєте нагоду дивитись в інтернеті на нашій веб-сторінці www.ntktv.ua. Завтра ми підведемо підсумок тижня, що минає. Хай щастить! Листопада 1900 року у Косові народився Володимир Блаватський, справжнє прізвище Трач, актор. Змалку опинився в Коломиї, а після закінчення Коломийської гімназії творче життя розпочав у мандрівній акторській трупі. Грав у відомого режисера Йосифа Стадника у Львові, а як режисер Володимир Блаватський дебютував у Станіславі. Найвизначнішим періодом його життя була праця в театрі «Березіль», де під впливом Леся Курбаса сформувалося його естетичне, акторське і режисерське кредо. 1 січня 1942 року наш земляк Володимир Блаватський очолив Львівський оперний театр, а далі була вимушена еміграція на Захід, де актор помер 8 січня 1953 року у місті Філадельфії. 15 листопада 1920 року помер актор Іван Біберович, режисер та театральний діяч. Точної дати його народження не встановлено. Відомо тільки, що народився він 1854 року.
у 20-річному віці Іван Бібарович розпочав мандрівне життя зі львівським театром «Руська бесіда», який згодом і очолив. Іван Бібарович налагоджував культурні зв'язки Галичини з Надніпрянською Україною, даючи краянам твори народної української драматургії. Іван Бібарович залишив театр 1893 року, після чого разом з родиною оселився в Коломиї, але режисерської справи не полишав. Він похований на головній алеї давнього українського кладовища «Монастирок», а його іменем названо одну із вулиць нашого міста.